Про ситуацію в інших регіонах станом на п'ятницю дивіться далі в огляді. На Буковині бійці «Беркуту» під пильним контролем протестувальників. Люди хочуть переконатися, що весь особовий склад перебуває на своєму місці. А також вимагають віддати їм спецзасоби – зброю, шоломи та щити. Силовики проти. У Львові забрали зброю, половина зброї повернули, половина зброї залишилася на руках у такого контингенту, який і не збирався в Київ їхати, розумієте? У Сімферополі побилися прибічники і противники Майдану. Сьогодні на позачерговій сесії Верховної Ради Криму нібито мали обговорювати питання відділення півострова від України. Відтак Народний визвольний рух і активісти місцевого Євромайдану зібралися під стінами парламенту. Між ними виникла суперечка, а згодом і бійка. Міліція узяла ситуацію під контроль лише після того, як опоненти угамувалися. Тим часом депутати сесію переформатували на засідання фракції Партії регіонів. Питання самостійності Криму не обговорювали. Требуємо немедленно провести профілактичні дії Служби безпеки України з цілею недопущення нарушень територіальної цілісності і неприкосновенності України. Вночі проти п'ятниці у Луганську напали на дільничний пункт міліції. Невідомі дерев'яною палицею розтрощили шибки. Обласне управління відкрило кримінальне провадження. Представники штабу національного спротиву, в свою чергу, запевнили керівництво силових структур, що ані захоплювати адмінбудівлі, ані вдаватися до радикальних заходів намірів не мають. А луганський міський голова Сергій Кравченко скликав прес-конференцію. Він запевнив, місто працює в штатному режимі і жодних перебоїв з бензином чи продуктами харчування немає. Я как городской голова гарантирую безопасность наших жителей. В городе Луганске есть власть, которая занимается своим делом. Поэтому если кто-то позволит себе проводить какие-то мероприятия, это касается всех структур, то будет очень жесткий ответ. Депутати Вінницької міськради вимагають від міністра внутрішніх справ та начальника обласної міліції зазначити точну дату повернення місцевого «Беркуту» з Києва. Правоохоронців просять забрати бійців з Майдану. Чиновники сподіваються, що керівник обласної міліції вже сьогодні відкличе війська. Проведення об'єктивного розслідування за участю представників міжнародних структур усіх фактів неправомірного застосування насильства по відношенню до мирних громадян. І вже від завтра у Вінниці з'явиться площа Героїв Майдану замість радянської. Таке рішення одноголосно прийняли 45 депутатів міської ради. Уляна Синько, Олександр Махов, Олексій Керман, інформаційна програма «Сабиття».